Це передові позиції в районі окупованої Горлівки. Це, мабуть, найстабільніша ланка оборони. Попри всі зусилля за 100 днів, росіяни тут ніде не досягли успіху. Зараз тут постійно щось гримає, але це ведуться обстріли сусідніх позицій. Ну і по місцевих мірках це досить тихо. Хоча з моменту останнього моєго тут перебування кількість вирв і місць влучання снарядів, мін збільшилася просто в рази. Армійські позиції тут на домінуючих висотах, а Горлівка, ось вона на горизонті. Навкруги сліди бойових дій та російських обстрілів. Зараз війна на сході, це здебільшого війна гармат. Це ми бачимо результати після того, як був здійснений обстріл по нам зі ствольної артилерії противника калібру 122 мм. Противник здійснив масовий обстріл по нашій позиції, але наша артилерія почала працювати відповідь і ми придушили дії противника. Але сам фронт тримає українська піхота. Махра, як часто вони самі себе називають. Саме ці чоловіки під вогняно-залізним дощем відбивають атаки за атакою. Спочатку, як завжди, їх працює артилерія, виходить, вони накривають наші позиції іменно тяжким, і під цей шумок вже починає заходити піхота, питатись, ну, прощупати, прорватись, получити нашу оборону і щоб піти далі. Але слава Богу, хлопці молодці, хлопці биті вже, ну, за ці навіть місяці, грубо кажучи, багато нових пригнали, то вони вже вміють воювати. В якийсь момент на горизонті починає вибухати сильніше. Оманлива тиша, під прикриттям якої ми заходили на ці позиції, схоже, закінчується. Стріляли зі ствольної зброї. Це САУ, ну, з гранатометів стріляли, з РПГ. А зараз тихо? Ну, це буквально, це зараз ненадовго, я думаю. Максимум півгодинки, годинку і знову. Вон навіть зараз чути вибухи. Фронтова динаміка – це постійна зміна бойових дій. Тут десь ми спостерігаємо десь гарячіше, в нас десь там, наприклад, день-два, ну, якісь певні обстріли, а десь втілку дня. Так що десь там гарячіше, десь так. Ну, ситуація, як кажуть, контрольована, але воно по-різному. Я ж не скажу, у нас тут атака, а за кілометр хлопцю там не дуже весело було. У таких умовах ці мужні чоловіки зустрічають сотий день нової надважкої фази війни і передають на велику землю. Вони видались нелегкими, але ми були вже підготовлені до цього. З порівнюючи нас зараз і нас в 2014 році, це дві зовсім різні армії. Зараз ми стали стальними, як то кажуть. Щоб не хвилювалися, що ми тут стоїмо до останнього і буде перемога за нами. І всім привіт. Привіт знайомим, дружині, синові. А ще українське військо за підтримки українського народу навіть у таких умовах вміє здивувати і порадувати. Наприклад, хочеш морозива на передових позиціях у літню спеку – та легко. А що це? Морозиво. А як у вас на позиціях морозиво? Ну, ми своїми силами придбали собі холодильник і там привозять. Волонтери також привозять морозиво, солодке. Також дякую волонтерам, вони нас дуже сильно підтримують в цьому плані. Багато нам і смачненького. З Донеччини Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Іван Черемет. Подробиці телеканал «Інтер» для марафону єдиних новин.